Это кадры с 32-го блокпоста под Смелым. С 3 сторон террористы. В перерывах между обстрелами бойцы добывают себе воду, которую делят между собой на глотки. Ось такий вигляд вона має на вході, ось такий вигляд вона має на виході. І це каже, що у нас все є, у нас є підтримка, у нас є вода, у нас є продукти, у нас є харчі. Харчі вже закінчуються, майже нічого немає. Позади почти 3 недели борьбы за выживание. Из окружения они выходили под своими флагами. Шли вдоль дороги мимо могил солдат, которые прорывались к ним на подмогу. Идешь, ну, каждый метров 10-20. Вот. Ну, штук, я не знаю, ну, 30 точно где-то, да, было. Да. Вот идешь и смотришь налево-направо, и оно вот все прикопано такое. Особенно много таких могилок возле горелой техники. Очень много таких. Ну, как не могилок, но что они кинули, присыпали. Все. Вот. Очень много. То, что идешь, и неприятно. Жалко этих людей, которые погибли. И это, я так понял, те, которые шли нам на помощь. Против их оружия и БТРов были десятки танков, боевиков и артиллерия. Безперервно летять і гранати, і артилерія працює, і танки стріляють, і міномети, і стрілкова зброя, тобто все. Тобто один час, кажеться, цілий день, а 7 годин це нам казалося, що це вічність. Коли Андрій з бліндажа відстрілювався, а ми сиділи всередині в бліндажу, чечен один кинув гранату, граната ззаді нього зірвалася, прямо в метрові від нього. Друга граната з автомата, з подствольника залетіла в бліндаж. Це я тоді другий раз дивився смерті в очі, і хлопці зі мною теж дивилися смерті в очі. Я впав на командира, закрив командира старшего лейтенанта Бутузова, Виталика, Колю. Против них воевали чеченские наемники, российские военные и казаки. Гвардейцы вместе с десантниками 80-й бригады сдерживали натиск целого полка террористов. Соотношение сил было 1 к 10 не в пользу украинских солдат. При этом они умудрились еще и захватить трофеи. Називається РПГ-26, тобто не одна одиниця, показуємо один, їх було більше 7 штук. Це стріляна вже? Ні, це бойова. Тобто бойова одиниця зброї. Були вилучені РПК, автомати, не одну одиницю РПГ, пострілів не одну одиницю до них, як і протитанкових, так і протипіхотних осколочних. Тобто дуже важливо, коли вони на другий день приходили, ми з їхньої зброї їх і розстрілювали. Террористам гвардейцы оставили заминированные блиндажи. Сейчас солдаты с 32-го блокпоста залечивают раны. Где продолжат службу, пока не знают.